Інформаційна атака та маніпуляція. Так міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі програми «Право на владу» назвав заяву російських окупантів про нібито загрозливе наближення українського корабля. У четвер ввечері окупаційні ФСБівці оголосили, що до Керченського узбережжя наближається українське пошуково-рятувальне судно «Донбас», яке нібито не виконує вимоги змінити курс. Насправді ж корабель вийшов з порту Маріуполя до Азовського моря на виконання планових завдань. У Міністерстві оборони заявили, що закиди окупантів абсурдні, оскільки корабель майже не озброєний та перебував аж у 18 морських милях від Керченської протоки, а це 33 кілометри. Насправді це було дуже дивно, тому що це пошуково-рятувальне судно наше, без озброєння, яке виконувало свою роботу, знаходилось в 18 морських милях, тобто це більше 33 кілометрів, в Азовському морі, яке є морем спільного користування, тобто ми абсолютно на законних підставах там перебували. Тому цікаво, що ця провокаційна інформаційна атака була зроблена під час розмови президента України Зеленського Володимира з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Тому сьогодні у нас триває гібридна війна, і Російська Федерація ніяк не заспокоїть. Росія перекрила 70% Азовського моря навігаційними попередженнями про обмеження судноплавства. Про це інформує мілітарний портал. Серед вказаних районів акваторії поблизу українських портових міст Маріуполь, Бердянськ та Генічеськ. У ВМС України вказують, що перекриті райони подекуди доходять до українського узбережжя на 4 милі. Такі дії з боку окупантів системні та перешкоджають вільному судноплавству в Азовському морі.